есть в океане. Все, ты уже разломала и это. Нельзя вот так ломать. Я же снимаю рай должны рейнджеры. Рай должны рейнджеры. Розділені команди про грають. Автор сценарію Ден Данко. Так довго стежив за слонами. Які у них величезні бивні. Я добряче на них зароблю. Та спочатку їх треба відрізати. Вони їм не дуже потрібні. На старт! Увага! Слух! Давай, давай! Ліва, біжимо! Ліва, права! Вперед! Ми виграли! Потім відсвяткуємо. Калія кличе нас. Рейнджери, вперед! Калія зве їх і жде. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І вузна їх ще цілий. І кожна наша скарб безпек моряк. Цей світ не врятувати. Як станеться лихо, то... Пепермін, сила невидимки. Бонні Чорниця, сила зору. Індиго, все хруп, сила швидкості. Лаванда, ледьок, і красиво. Діти, райдужні рейнджери. О, ви тільки подивіться, машина грає в плача зі слонами. Упевнена, там відбувається щось інше, Менді. Так, цей чоловік полює на маму слона через її бивні. Який жах! Хто здатен на щось подібне? Ой. Продають бивні слонів тим, хто робить з бивнів подарунки і прикраси. Ні, не припустимо. Треба його зупинити. А тож, Розі, я впевнена. Калія? Анно? Вибач, я знаю, завжди вибираєш ти. Та прошу, прошу, пошли мене. Я не можу сидіти тут, доки той браконьєр переслідує слонів. Твоє завзяття знадобиться у цій місії, Анна. Анна, сила тварин. Розі, сила наснаги. Готові, рейнджери? Рейнджери, готові! Вперед, рейнджери, вперед! Слониху! Будьте уважні, рейнджери! Браконьєр має бути неподалік! А де ж слоня? Іду, упадеш, треба, щоб борти. Злий браконьєр його поранив! Я дізнаюсь, сила зору! Знайшла! Мабуть, він відстав від матері, коли вони бігли. Наляканий, але цілий! Бідолашний! Я полечу до нього! Шлуфер? Чекай, що? Гайда? Не знаю. Може, на бутинку чашолу? Треба триматися разом і спершу допомогти матері. У неї є бивні. Вона у небезпеці. Бідолашний малюк сам. І далеко від мами. Я допоможу йому зараз. Так, попробуй. Ану! Падет. Летимо за нею. Нелогічно команді розділятись. Поїдемо за нею. Слониха постраждає. Спершу місія, Анну знайдемо потім. Гайда! Це теж упаде. Ходи. Не знаю.
один. Ну. Так. Ти не зможеш розірвати ланцюг. А я зможу. Ну? Так просто, тобі не втекти. Конструктометр, зроби клітку. Випустіть мене. Це було б дуже нелогічно. Усе добре, мамослон. Ми допоможемо. Сила наснаги! Бачиш, знайдімо твого малюка. Хорошо. Розі, ти в порядку? В нормі. Але мама-слон має дуже велику силу. Браконьєр у тебе? Так, звісно, я... Ні, він утік! Ти не винна. Треба знайти маму-слона першими. Гайда! Ось чому Анна мала бути з нами. Вона б заспокоїла слониху, а я б залишилася з браконьєром. Я знаю, ми завжди сильніші разом. Сподіваюся, вона впоралася краще за нас. Бідолашний малюк! А тож, ми друзі, ми повернемо тебе до мами. Бач, слуга, я правильно зробила, що прийшла до малюка. Бачив, як ти летіла. Дякую, що привела мене до слона. Я його заберу. Жалейки, ні. Молодець, Луперсе, тікай. Наглянув за малюком. Бивнів у нього нема, але цирк за нього добре заплатить. І я добряче зроблю, коли продам ось цю істоту. Істоту? Істоту? Ця істота – плізьмаріг. Не сумнівайся, що ти добре заробиш. Він особливий. Справедливий гнів, але ти пропустила головне. Я схибила Флуфе. Треба було залишитися з Розі і Бонні. Цей жахливий браконьєр нас би не здолав, якби ми були разом. Фу-фу. Так, звісно. Хороша ідея, Флуфе. Розі, Бонні, браконьєр спіймав мене, Флуфе і слоненя. Ми в клітці в його машині. Прошу, допоможіть. Ясно. Бонні? Сила зору. Бачу, сюди. Ми йдемо, Анно. Тримайтесь. Що за... Треба іще один. Сила наснаги. Кам'яний дощ? Неможливо. Конструктометр, зроби надміцну клітку. Що знову? Так не можна. Це неправильно. Неправильно шкодити невинним тваринам. Ти будеш тут, доки не приїде поліція. Вона буде дуже скоро. У вас вийшло. Дякую, Розі. Флуфу. О, ти милий. І ти, Флуфе.
Драконьєр у поліції. Слони можуть через нього більше не переживати. То давайте відведемо малюка до його мами. І цього разу ти їй поясниш, що ми хороші. Цього разу ми їй подобаємось. Мої кістки можуть не витримати її прихильності. Розі, Бонні, мені шкода, що я напартачила і залишила вас. Не треба. Ти послухала серце, але разом ми сильніші. Відтепер, щоб не трапилось, тримаємося разом. Згода. Прямуємо додому. Щасливо, добре. Щасливо. Прийшла, віта. Ми тут, я тут. Райдуші, рейдери, всіх спадуть.